Вітаю усіх остров'ян на каналі Острів Скарбів. За 20 хвилин 8 година ранку. Сьогодні 10 квітня 2023 року. Нарешті Острів Скарбів повернувся у Київ після численних подорожей Київської області. Я завжди робив репортажі зі спецпогашень, які проходили у Київській області. Це було вже більш ніж півроку. І вже нарешті я повернувся у Київ. І сьогодні у нас чергове спецпогашення чергової марки, яка присвячена перемозі у пісенному конкурсі Євробачення. Перемозі калужській групі, яка має назву «Калуж Оркестра». Спочатку «Укрпошта» мала намір випускати марку саме з логотипом Євробачення, але про щось вони там не домовились. Також цю марку спочатку планувалося, бо передбачувано було те, що вона вийде номіналом «Ю». Це для простого листа для пересилання в межах України. В останній момент «Укрпошта» змінила свої наміри і випустила цю марку у номіналі «L». Це простий пріоритетний лист для пересилання по Україні. Україна приймає участь у пісенному конкурсі Євробачення з 2003 року. І за ці 20 років Україна перемагала у пісенному конкурсі вже 3 рази. Першою перемогла у 2004 році, це вже от за рік після того, як Україна почала приймати участь у цьому конкурсі, Руслана Лежичко. Наступною перемогою була Джамала. І ось остання перемога наша, або крайня перемога, хто як бажає, так може казати, це Калуж Оркестра. За правилами Євробачення цей конкурс має приймати країна, яка перемогла у конкурсі. Але, на жаль, зараз в Україні війна, і з обставин безпеки Європейська комісія з телебачення прийняла рішення проводити наступний пісенний конкурс у Лондоні, як Україні, яка здобула друге місце на цьому пісенному конкурсі. Ну і цікавий такий факт, що Україна – це єдина країна у Європі або у світі, яка завжди виходила у фінал. Будемо сподіватися, що і цього року наша група вийде у фінал. От така цікавинка, що Україна завжди виходить у фінал у пісенному конкурсі Євробачення. Ну, як ви бачите, людей сьогодні не так багато. Найбільша черга, яка була за марками біля головпоштамту, це був «Руський корабль «Всьо». Ну, скажімо так, що на «Руський корабль «Іді» була черга, але не така велика, як перший раз. Ну і от вона була така велика, що вона просто охоплювала увесь квартал навколо будівлі головпоштамту. Ну, сьогодні ви бачите поодинокі такі відвідувачі. Усе одно список був складений. Скільки у тому списку людей, я ще не знаю. Ну, зараз піду, буду шукати, буду питати, хто там, що, як. Ну, от це такий початок нашого репортажу. Будь ласка, не перемикайте, залишайтесь на моєму каналі. Я буду намагатись вам показати усі цікаві події, які відбувалися сьогодні на поштамті. Отже, сьогодні 10 квітня 2023 року. Черговий випуск марки, присвячений Євробаченню. Перемозі у Євробаченні калужської групи, музичної групи «Калуж Оркестра». Залишайтесь зі мною, не перемикайтесь, дивимось далі. Так, друзі, я нарешті знайшов список. Зараз ми спробуємо дізнатись, скільки вже людей записалось. Скажіть, будь ласка, 228. Добре, 228 вже людей вишикувалися у списку. Ну, перший
філателісти будуть проходити, звісно, за списками, а потім, я так розумію, що має бути просто загальна черга. Шановні глядачі, ви пам'ятаєте, Валерій Чернеченко – це найстаріший філателіст, один з найстаріших філателістів України, не тільки у Києві. Вітаємо вас, пане Валерій. Доброго ранку. Хорошо сьогодні нам дня всім філателістам. Ну що ви передбачаєте? От, ви знаєте, я більш ніж півроку не був у Києві на Голопоштамті, а ви усі ці випуски, які я освічував з області, ви були на усіх випусках. Ну, то, що було попереднього разу, це взагалі такий випадок. Боюся, погане яке слово сказав. Ну, дуже погано вийшло. Видавати на руки по два блоки запрограмованого друкованого блоку, видавати тільки філателістам по два блоки без всяких попереджень, без нічого. Це взагалі. Це ви про сьогоднішню марку? Ні, це я говорю попередній раз. Теж попередній раз. Угу. Ну, а сьогодні значно менше людей вже такого, аж по-перше, тема друга. Угу. От, і перш за все, що тема друга. І кожен сподівається, що сьогодні вже без проблем. Без проблем. Буде більш-менш спокійно. Ну так, я бачу, що от людей дійсно небагато. Будемо сподіватися, що сьогодні... Ну, не зрівняно з попередньою. Не зрівняно. Тому що наші пропустили. Ну, а от ви, як гадаєте, от вже виходило три марки до кожної перемоги України в Євробаченні. От ви можете згадати про те, як виходили марки з Джамалою, з Русланою? Яка тоді була обстановка? О, тоді особливо, коли з Русланою і Джамалою, особливо... Руслана, це ж було після помаранчевої революції, то був великий підйом. У філателії сплески зацікавились до Руслана, Руслану всі любили. То був, звичайно, момент істини, ну, позитивний для України дуже. А порівнюючи із цьогорічним роком, ну, побачимо як. Побачимо. Дякуємо, пане Валерії. Слава Україні. Героям слава. І до перемоги, до швидкої перемоги в цьому році. Шановні глядачі, завжди дуже приємно поспілкуватися з філателістами, які сьогодні очікують черговий вихід. Ось, будь ласка. Чекаємо на новий вихід. Побачимо нову гарну марку, яка виходить під час війни. Думаю, що буде так само філателістичним раритетом і принесе всьому світу звістку про нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Пан Дмитро, наш новий молодий член Київського товариства філателістів. Вітаю вас, пане Дмитро. Вітаю. Вітаємо. Отже, сьогодні ви, бачу, один з перших, хто прийшов з черговою маркою. Так, ну. Я прийшов зробити спецпогашення сьогодні. Вийде дуже цікаво. В принципі, інколи слухаю каву ж, інколи є, звісно, емоції якісь, натхнення його послухати. От сьогодні прийшов на марку, щоб попросити зробити собі УПП, пройдену поштою. І сподіваюсь поставити, може, якісь автографи сьогодні, якщо вийде. Ну, автографи, мені здається, мають бути сьогодні у Калуші. Може тут, не знаю. Може хтось сьогодні ще прийде. Було дуже приємно вас сьогодні побачити тут, серед інших філателістів. Ну що, слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Ось я зараз вже у середині будівлі
Ось я вже у середині будівлі Голопоштамту і зараз ви бачите черги. Як завжди, дуже добре все організовано. Пускають по 3, по 5 осіб. І за кожною такою маленькою групою йде працівник Укрпошти. І ось так от це все робиться. Ось так от організовано проходить продаж марок на Київському Голопоштамті. Ось, друзі, я придбав 3 аркуші. Ось вони так от виглядають. Ось. На аркуші 6 марок, номінал L. Це для пересилання простого пріоритетного листа у межах України. А також конверти. Це не маркований художній конверт, а це, власне, КПД. Ось. І от народжується перше КПД. Сьогодні марки продавали без обмежень. Отже, можна зробити дуже багато цікавих предметів. Як ви бачите, тут не маркований художній конверт, а також КПД. Відміна в тому, що той зелененький – це є не маркований художній конверт, хоча, до речі, він мені подобається більш, ніж КПД, який офіційно випустила Укрпошта. Зараз ви його там бачите. Він мені навіть подобається більш, ніж цей КПД. Ну що, клеїмо марочку і чекаємо, коли вже почнеться процедура спецпогашення. Ну, філателісти, як завжди, щось таке вигадують. Вони надрукували листівку одразу з автографом. Та це не автограф. Ні? А що там ще є? Що там ще є? А, ну такі. Є отака. О, це супер. Ну, він спеціально розрахований під Карпмакс, тому що тут є місце для того, щоб марку наклеювати, щоб було видно добре штемпель. Такое. Ви знаєте. Це офіційно. Це вже Укрпошта. Таке сюди. Також сьогодні на Голопоштамті ще відбувається інша подія. На Голопоштамті сьогодні ще досі перебуває виставка, присвячена маркам, випущеним іншими країнами на честь України. Ось ви зараз бачите стенди з цими марками, також прапори, а також поштові скриньки країн, які випускали ці марки. Навіть дві події сьогодні на Голопоштамті. А це вже вишукувалася черга на спецпогашення. Ось вона там за дверима починається і буде рухатись сюди, ось за ці столики. І тут буде відбуватися спецпогашення. Саме тут. Ну, от зараз ви бачите, як виглядає ця черга. Ну, людей небагато. Це не усі. Тому що дуже багато ще клеїться у залі. Ну, я так розумію, я так передбачаю, що сьогодні спецпогашення буде без проблем. Відвідуючих сьогодні небагато, черга невелика, отже, я так розраховую, що я також можу
без проблем погаситися. Ну і ось нарешті процедура спецпогашення почалась. Як ви розумієте, перший, хто погашає свої марки, бо гасить марки, пан Валерій. Отже, 9 година ранку, 10 квітня, і зараз ви бачите, це голова черги, яка вишикувалась, да, спецпогашеннями. Зараз вам буду показувати, де зараз знаходиться хвіст. Ось отака от величезна черга. Ну, здається, вона вся тут, в будівлі. На вулиці вона не виходить. Ну, як ви бачите, філателістів багато, бажаючих отримати штемпель першого дня також багато. Ну, скажімо так, аби не було багато таких перекупників, які приходять просто з великими скриньками, просто з великими ящиками, десятками роблять штемпелі першого дня, то черга рухалась дуже швидко. Дякую, що дивитесь канал, не перемикайтесь. Я спостерігаю далі, що буде відбуватися на спецпогашенні. Друзі, ви знаєте, що сьогодні в поштовому маркеті зранку можна було придбати маркований, нерозрізаний аркуш. От ви зараз бачите оцей такий друкарський аркуш, де з якого, власне, і потім ріжуться ось ці маленькі аркуші. От. Ну, коштував він у поштовому маркеті десь приблизно 1300 з чимось гривень. Також власники абонементів, ну, старих абонементів, ще за списками 2021 року, також могли придбати такі нерозрізані аркуші. Такі нерозрізані аркуші дуже цінуються серед філателістів. І зараз ви маєте таку щасливу нагоду просто навіть подивитись, як воно все це виглядає. Ось цей краєчок, за яким друкується усе це, там де кольори, цвіторозділ. Ось ви зараз його бачите. І ось ви зараз бачите дуже цікавий клаптик цього паперу, на якому, власне, написано це замовлення Калуш Оркестра. Що таке Канмангента? Ну, мабуть, це друк такий. Мабуть, таку має назву. Ось так от виглядає нерозрізаний друкарський аркуш, який сьогодні можна було замовити і купити у поштовому маркеті. Залишайтеся зі мною, ми продовжуємо спостерігати, що відбувається на Голопоштамті 10 квітня 2023 року на спецпогашенні чергової марки «Калуш Оркестр».